треба вода, щоб прополоскати горло. Будь ласка, медики, хто чує, у кого вода є, наперед, потруєні хлопці, коли йде газ, присідайте. Він поверху проходить, щоб по низу менше втрат було. Товариство, дайте можливість розвернути озвучку, щоб вони добре чули, тому що звук спрямований не туди. Чуєте мене? Будь ласка, хлопці, відійдіть від автобуса.